На найбільшому у Вінниці кладовищі у Луці Мелешківській прибирання кипить. Усі готуються до поминальної неділі. Її християни відзначають за тиждень після Пасхи, аби віддати шану тим, кого уже немає. Люди наводять лад на могилках та викидають торішні, уже не потрібні вінки та квіти. Усі вони пластикові. Вінничанин Олександр Пронін проти такої штучної краси. Я був в Європі, був в Ізраїлі, був в Йорданії, був в Єгипті. Там цього немає. Садиться на могилі живі квіти, можна принести живі квіти. Тобто вони вреда не приносять, не перегнили і все. А це вред дуже великий приносять, тому що ви саме знаєте, що вони розлагаються дуже багато років. Та звичай є звичай і під час масових цвинтарних прибирань колишні прикраси перетворюються на сміття. Аби не створювати звалищ із букетів, на усіх вінницьких кладовищах встановлені контейнери. Напередодні свят тут справжній ажіотаж. Працівники безперервно вантажать до десятків сміттєвозів купу пластикових квітів. Останні 3-4 дні, це четвер, п'ятниця, субота, от з кладовища Лука Мелешківська вивозиться більше 1000 кубів мусора. Тому люди працюють зранку до пізнього вечора, ночі. Далі вінки та букети із цвинтарів потрапляють на Стадницьке сміттєзвалище. На полігон побутових відходів спресовують, відділяють там метал від пластика, відправляють на переробку. Щоправда, в обласній екологічній інспекції кажуть, на Вінниччині немає спеціальних потужностей, які б дозволили сортувати такі ритуальні прикраси. До того ж, це дуже затратно. Тому найімовірніша доля вінків та букетів – полігон. Якщо я просто викину на сміттєзвалище, значить буде воно там лежати сотні років. Тому що цей парафін пропитаний і сам пластик, вони дуже довго розкладаються. То буде забруднення земельної ділянки йти. Повільне, але постійне забруднення. Якщо спалювати, в першу чергу це буде виділятися канцерогенні речовини, які дуже впливають на здоров'я людини. А ще на стан гаманця. Сьогодні навіть штучні квіти задоволення не з дешевих. Найбюджетніший варіант коштує як одна жива троянда або кілька гвоздик. Ну, є букети від 20 гривень і вище, до 150. Ну, буває, люди беруть навіть такі великі корзини 300 гривень. Тому люди сходяться на думці, що найкраща альтернатива пластиковим квітам – справжні. Вигідніше купити не зрізані, а в горщику, які будуть цвісти не один рік. В першу чергу беруть ось такого от плана – хризантеми, тому що їх можна посадити і на могилку. Вони не прихотливі, не бояться мороза, коли перецвітають, їх підстригають, і вони можуть перезимувати. Священники вважають пластикові квіти на могилах відголосками радянської епохи. Представники греко-католицької церкви навіть виступають за заборону таких прикрас. Відійти від штучного пропонує і православне духовенство. Ви знаєте, зараз багато чого ми робимо штучним. Раніше більше було справжнього, зараз більше штучного. І приносять штучні квіти. Але найбільша проблема, все ж таки, мені здається, те, що цей день поминальний перетворюють, ну знаєте, на якесь народне гуляння. І найбільша проблема не те, що там після себе тільки сміття залишають, а те, що п'ють горілку, там на могилах устраюють такі якісь такі веселі обіди. Тому в поминальну неділю священнослужителі радять не акцентувати увагу на прикрасах. Набагато важливіша духовна сторона. Це в першу чергу молитва та згадка про тих, кого уже немає поряд. Вероніка Кордун, Аркадій Патов, новини телеканал Еверест.